Ми знаходимося в прифронтових громадах нашої області. Це перші міста на шляху людей з окупованих територій. І саме тут ми вирішили зробити продовження нашої акції з мобільного обстеження. Цю акцію ми проводимо за підтримки Миколи Лукашука, голови Дніпропетровської обласної ради. І окрім цього, я хочу висловити вдячність Наталії Гранкіної та її лікарям Криворізького протитуберкульозного диспансера, які, незважаючи на загрозу обстрілів, все ж таки перше обирають місію порятунку людських життів. Здійснено виїзд мультидисциплінарної команди Криворізького протитуберкульозного диспансеру, в якій задіяні пересувний флюорограф і команда лікарів-спеціалістів, до яких входить терапевт, лікар загальної практики сімейної медицини, психіатр, хірург, лікарі невідкладної допомоги, а також соціальні працівники, які видають гуманітарну допомогу у вигляді і медичних виробів, виробів гігієнічного призначення, загального користування. Ми узнали, ми дуже благодарні, що ви приїхали до нас, наші жителі всі благодарні, і ми, це для нас велика допомога, підтримка вас і взагалі. Чи зверталися ви по допомогу до когось з фахівців, які тут є? Флюорографію пройшла, отримала от комплект, що положено, і все поки. Ліки від кашля, вітаміни, тоді набор медичний. Також я приїхала зробити флюорографію. А чи взагалі складно зараз проходити медичне обстеження в умовах війни? Так, так. А в чому полягає складнощ? Ну, в нас зараз флюорографію не роблять в лікарні. В лікарню, щоб піти, ну, як такових коштів на ліки не вистачає. Тому прийшлось приїхати сюди на допомогу. Результат дослідження людина отримує одразу, після проведення самого дослідження. І це безкоштовно. Дуже багато переселенців на нашій території приходить через наше місто, люди залишились на нашій території, і вони не стоять на обліку у наших лікарів сімейних, тому для безпеки і наших мешканців, і мешканців, які вийшли з окупованих територій, дуже важливо проробити такі акції. Ми дуже вдячні Аріні Пустовій та Миколі Васильовичу Лукашуку, голові обласної Дніпропетровської ради. Вдячні за те, що вони надали таку можливість нашим мешканцям отримати і безкоштовні ліки, і доглянути могли лікарі, ті, яких нас зараз не вистачає на нашій території, тому що дуже багато людей виїхало з нашої території. Сьогодні привезли хлопцям поповнення для медичних аптечок, так як я розумію, що це просто витратний матеріал, якого вони постійно потребують оновлення. Також хлопці розповідали, що коли звільняються нові території, то там знаходяться люди, які постійно просто перебувають у підвальних приміщеннях і іноді просто підходять до хлопців і потребують елементарних продуктів харчування. Тому сьогодні ми хлопцям завезли і сподіваємося, що все хлопцям стане у нагоді. Ми повинні не забувати про тих, хто боронить наші життя. Наразі і в зв'язку з роботою, та і з особистими знайомствами, я знаходжусь на постійній комунікації з військовими. Одним з найбільших побажань хлопців – це була саме автівка, так як у них виникає завжди потреба в евакуації людей, і банально це просто мобільність наших хлопців. Тому сьогодні вирішила їм зробити такий приємний сюрприз, привезти цю автівку, і от вже сьогодні вона буде працювати на передовій. Большое спасибо Арине Олександровне за предоставленный транспорт. Он будет служить и нам, и Украине. Он будет применяться по назначению, потому что здесь у нас условия военные. Всегда рады ей. И большое спасибо. Наші життя тримаються на плечах наших військових, а вони на нас. І тому ми одне ціле – сильні, згуртовані і єдні. І так повинно бути і надалі.